Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, витаю. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 50 минут в этой студии с гостями мы обсудим самые актуальные новости и события, которые появились в информационной повестке дня. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. И режиссеры периодически выводят номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по вайберу +380 67 63 46 130. Также можете присоединяться по скайпу atr.tv, это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал, там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать Первый крымско-татарский вы можете, подписавшись на наш Patreon. Ссылку также на экраны периодически выводят режиссеры. Можете пройти по этой ссылке, которую видите сейчас, выбрать уровень поддержки и стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это будет помогать нам продолжать работать на непростом информационном фронте. Я же рада представить гостя нашей студии, політолог міжнародник Микола Волківський. Пане Микола, вітаємо вас. Ассаляму алейкум. Щиро вітаю, салам алейкум. Так, я предлагаю начать нашу беседу с самых актуальных и горячих новостей прямо из Казахстана. Как сообщают средства массовой информации, сейчас в одном из крупнейших городов Казахстана, Алматы, идут очень жесткие столкновения между протестующими и силовиками. СМИ распространяют видео в социальных сетях, которые я предлагаю нам посмотреть без комментариев. Стреляют. В Министерстве здравоохранения Казахстана сообщают, что уже 10 медицинских работников пострадали во время уличных боев в Алматы. Есть раненые и журналисты. Также сообщается, что группа солдат попала в огневой мешок в центре Алматы и была вынуждена отойти, понеся потери. Ситуация отчаянная. Революционеры, как сообщают в местных средствах массовой информации, перемещаются кварталами. Министерство внутренних дел Казахстана пишет о том, что задержано уже 2298 человек, погибло 18 сотрудников силовых структур, пострадало 748 сотрудников органов внутренних дел и военнослужащих Национальной гвардії. Пане Микола, що відбувається в Казахстані? Ну, дійсно, ви бачите, проблематика, яка зараз існує в Казахстані, вона така досі була неочікувана з точки зору світової взагалі співтовариством і міжнародними структурами, тому що ми знаємо, що нічого не передбачувало тієї трагедії чи тих протестів, які зараз відбуваються на території Казахстану. І те, що говорять, наприклад, спеціалісти про те, що головним приводом, тобто не причиною, а приводом взагалі до початку таких відкритих протестів на території Мангостинської області, саме в місті Актобе, те, що піднялися ціни на зріджений газ майже в 2 рази, тобто до 50 тенге, навіть більше. Але головне те, що дійсно ця проблематика існувала ще й доволі раніше. Якщо звернутися до історичного минулого, 10 років тому саме в Мангостинській області 16-17 грудня 2011 року були такі найбільші також протести, і також керівництво на той час Нурсултан Назарбаєв, зокрема, за військовим таким придушенням саме придушив цей конфлікт. Я спілкувався з істориками, які саме досліджуються Казахстану і звідти походять. Вони дали мені такий історичний наратив стосовно народів, які населяють цю державу. Це малий, середній та старший жус. І так склалося, що, наприклад, між собою казахи, вони спілкуються і розуміють, що старший жус, у них є таке повір'я, наприклад, дай старшому
ЖУСу «Посох», він буде, наприклад, займатися, наприклад, скотоводством. Дай середньому ЖУСу «Перо», він буде займатися ділами управлінськими. І дай молодшому ЖУСу «Спис», він буде почати війну. Тобто саме ця територія, історично так склалося, яка населяє саме дві ці області, вони були завжди такі найбільш войовничі. І було не дивно, що саме на території саме цих двох областей почалися такі вагомі протести. Ви знаєте... А с чего все началось? Вот кто зажег этот Бигфордов шнур? Це почалося десь ввечері 3 січня в місті Актау. І такі протести спочатку вони передбачали лише те, що, наприклад, ті люди, які були зв'язані з нафтопереробною галузю, наприклад, вони були недоволені не тим, що ціни на зріджений газ піднялись. І жодних умов на початку не було. Вже 4 січня протестувальники почали висувати умови діючій владі, зокрема Токаєву, про так зване розпущення, тобто, щоб уряд мав бути розпущений. Тобто, ізначально це був мирний протест? Мирний протест, і нічого не передбачало того, що будуть якісь, наприклад, жертви, чи будуть взагалі в активну фазу цей мирний протест перейде. І він буде поширений на всю територію цієї держави, тому що ми знаємо, що, наприклад, колишня столиця Алма-Ати і Нур-Султан, вони близько 1000 кілометрів одна від одної знаходяться, і так вийшло, що Казахстан це в більшою мірою, здається, за площею більше в 3 рази, ніж Україна. І розуміємо, ті прошарки чи розшарування народів, які там проживають, зовсім різні. Але дійсно те, що зараз за останніми даними, які там популяризують в засобах масової інформації, що саме зовнішні сили якісь були причетні до того, щоб ці протести почалися. Ну, это Министерство иностранных дел России говорит о том, что это якобы было инспирировано извне, хотя Песков сказал, что мы не вмешиваемся ни в какие внутренние дела Казахстана, потому что какая-то у них там дисконнект между... Абсолютно. Я можу прослідкувати навіть, як почалися активні заяви Міністерства закордонних справ Російської Федерації, те, що там поширювала Марія Захарова вчора, що о 17:24 ще Дмитро Песков повідомив, що Російська Федерація не буде втручатися в протести і взагалі в тій ситуації, яка відбувається з Казахстаном, і вона буде спостерігати за мирним вирішенням конфлікту. Але чому почалося, що ОДКБ вів таку активну політику, і чому вони використовували так звану статтю номер 4 Організації договору про колективну безпеку, яка говорить про те, що якщо на території однієї з держав, яка є членом Організації договору про колективну безпеку, відбуваються якісь конфлікти, чи є активна загроза, наприклад, територіальній цілісності чи безпеці громадян, вони можуть вести так звані мирні війська. Але ми знаємо, чим це закінчується, які це мирні війська є. І, зрештою, Нікол Пашинян був перший, який поширив в засобах масової інформації активну позицію про те, що ці війська мають бути так звані миротворчі війська на території Казахстану надіслані. Ми вже бачимо, що і Джапаров, голова Киргизії, і Емомалі Рахмон, це президент Таджикистану, і ми знаємо, що Олександр Лукашенко, не президент Білорусі, і інші світові лідери, які знаходяться в цих 6 країнах, вони зосередили свої контингенти, і зараз ці контингенти знаходяться на території Казахстану. Но примечательно, еще до второго выступления Касым-Жомарт Токаева был телефонный разговор, который был инициирован со стороны самопровозглашенного президента Беларуси Александра Лукашенко. И сначала переговорил Лукашенко с Путиным, а потом подключили к этому телефонному разговору еще и Токаева. И буквально через несколько часов вечером Токаев выступил с обращением к ОДКБ. То есть можем ли мы говорить о том, что во время этого телефонного звонка уже лидеры договорились о том, что те будут подключать ОДКБ? Звісно, я навіть можу сказати, що це прослідковувалось в офіційних заявах як і Кремля, як і очільника Білорусі, тому що ми знаємо, що і Олександр Лукашенко зранку ввів надзвичайне засідання Ради національної безпеки Білорусі стосовно ситуації, яка зараз відбувається в Казахстані і інше. І тому це було доволі очікувано, що ОДКБ буде використовувати. Извините, я вас перебью, потому что с нами сейчас на прямой связи Казахстан. Нам удалось наконец связаться с Казахстаном, потому что там, как известно, проблемы с интернетом. Галим Агилаулов, правозахисник Off Liberty, с нами на прямой связи. Галимбей, селям алейкум. Слышите нас? Да, добрый день. Да, добрый день. Галимбей, что происходит сейчас непосредственно в Казахстане? Вы там находитесь. Какая последняя обстановка, ситуация? Расскажите, пожалуйста. Ну, вот у нас антитеррористическая операция, что сейчас она проходит в городе. И пока никаких шумов Очень
Очень плохо. Галимбей, алло, очень плохо слышу, к сожалению. Да. Да, Галимбей, Слышно? да, а вот средства массовой информации распространяют информацию о том, что в Алматы сейчас в центре города идут очень жесткие столкновения между силовиками и представителями правоохранительных структур. Это правда, это так? Я думаю, что да, потому что на площади как раз я был сегодня, и были уже вот такой нагнетание ситуации, это было, правда, несколько часов назад, еще горел Хабар, еще дым был вокруг Акимата, и, в общем, весь город в ужасном состоянии, поэтому антитеррористическая операция сейчас вот там продолжается. Она называется. Да, а есть ли информация относительно того, кто именно принимает участие в так называемой антитеррористической операции? То есть подключены ли туда уже силы ОДКБ, российские войска, белорусские, армянские, таджикские? Ну, по нашей информации, то, что говорят по телевизору, потому что интернет у нас отключен, говорит о том, что есть российские силы и есть точно армянские. То есть можем ли мы сказать, что российские и армянские силы сейчас непосредственно участвуют в подавлении протестов там, где они сейчас происходят, или только в подавлении протестов участвуют казахские войска? Ну, собственно сказать я не могу, потому что не видел. Но я думаю, что сейчас они принимают участие, потому что выстрелы, которые в городе периодически происходят, вот сейчас, я думаю, сейчас и начнется вот активное разворачивание этой операции. Как себя ведут протестующие? Какие сейчас протестные настроения в Казахстане? Объявление антитеррористической операции каким-то образом может остановить протесты сегодня? Да, дело в том, что на западе региона, где основной центр как раз протестного движения, где есть организованные как раз люди выходили на митинги чисто с позиции перемен в стране, гражданских прав и свобод, вот они завершили, большая часть подавляющая завершила свои акции, потому что в Алмате пролилась кровь, и они не захотели продолжать вот свое нахождение на площадях в своих городах. В Алмате ситуация совсем иная, потому что здесь основной лидирующий тон стали задавать мародеры и молодежь, которая легко управлялась и манипулировалась вот такими ОПГ преступными группами. А какое это количество, известно ли, сколько в Алматы сопротивленцев сегодня есть? Еще раз вопрос. Сколько в Алматы сейчас сопротивленцев есть, протестующих, которые именно участвуют непосредственно в столкновениях с силовиками? Есть ли какая-то цифра, информация? Нет, такой цифры сейчас нет. Единственный очаг был в центре, это на площади Независимости, где выступали митингующие. Но общение с ними было понятно, что эти люди меньше всего имеют отношение к гражданскому протесту. И больше у них вот есть такие, больше желание жестко именно активные действия по сопротивлению. Вот такие настроения среди них превалируют. Это люди, которые готовы сражаться, биться и так далее. Но никакого отношения к гражданскому протесту и реформам, изменениям они не имеют. На мой взгляд. Да, а протест, который был и который есть, он добился на данном этапе своих целей или нет? Вот какие были изначально выдвинуты требования? Потому что, насколько мы понимаем, с Украины сначала были требования, основанные на социально-экономических вопросах, но потом это переросло уже в лозунги об отставке Назарбаева, о демократических ценностях и так далее. То есть как сейчас развивается вот этот вопрос? Я переживаю в том, что людей на Западе дезинформировали, пообещав и сказав, что политические требования, которые они выдвинули,
они будут удовлетворены. А именно, они требовали не только отставки правительства, они требовали распуска парламента, они требовали созыв, затем объявление даты новых выборов в парламент, что они пройдут по одномандатным округам, когда лидеры гражданского общества войдут в парламент. И это ничего общего не будет с этой авторитарной системой. Это будет новый Казахстан, это будет развитие. К сожалению, Такаев ничего не сказал в своих выступлениях об этой стороне дела. И поэтому мне кажется, что это не будет выполнено. И, к сожалению, алматинские события показали, что вот именно протестность со стороны гражданского общества, она пошла резко на убыль. И, Галимбей, еще такой последний вопрос. Это наличие теперь российских войск, в большинстве российских войск на территории Казахстана, привлечение ОДКБ к нынешней ситуации в Казахстане. Как вы это оцениваете? И как может наличие российских войск в Казахстане вылиться вот куда, в какую ситуацию? Как дальше будет? Вообще я оцениваю, что я категорически против их присутствия, потому что на самом деле огромные бюджеты, которые выделялись на полицию, на силовые структуры, Комитет национальной безопасности, они гонялись за представителями гражданскими активистами, вместо того, чтобы заниматься бандитами и, вот, как в данном случае, мародерами. Более того, именно вчера, когда был штурм Акимата, полиция устранилась от своих обязанностей. Они просто уже утром покинули площадь. И это говорит о том, что им дали команду сверху. То есть полиция не выполнила свою функцию в этом плане по защите города. И город фактически вчера управлялся вот такими ребятами, которые получали команды. Это, на мой взгляд, это все-таки ОПГ, которая сращена с властью. И поэтому говорить о том, что полиция выполнила свою функцию, не приходится. И комитет эти структуры, они... Спасибо вам большое, Чок Сағылны, что нашли время и подключились к нам в эфир. Büyükten büyük teşekkürler. Галим Агилиулов, правозащитник в Либерти с Казахстана, был с нами на прямой связи. Пане Микола, що скажете? Ну, ви знаєте, дійсно, почути позицію правозахисника, який зараз знаходиться, і що він зміг доєднатися до нас, це вже великий плюс. Я, користуючись, також можу сказати тими даними, які я отримував також від людей, які знаходяться там, зокрема, що зараз є така думка, що стосовно кількості, яка є російських так званих миротворців, російських військ на території Казахстану. Всього 3600. Офіційно так, але я отримав дані, що це близько 15 тисяч уже військовослужбовців. Ну, це не 3600, да. Це офіційна позиція ОДКБ, це було так, близько 3000. Офіційна позиція ОДКБ була стосовно того, що це 500 миротворців, зокрема це 103-я військово-повітряна бригада миротворська Білорусі, зокрема десь близько 300 вірмен, десь 70 таджиків і 50... 70 вірмен, армян, 200 таджиків. 200 таджиків і ще Жапаров зараз проводить перемовини з депутатами з Киргизії, щоб ввести ще свої також миротворчі війська на території Казахстану. Але ви зрозумієте, що головна проблематика в тому, що зовсім різниця та офіційна позиція, яка зараз висовується так званими владами цих країн, стосовно того, що вони будуть охороняти адміністративні об'єкти, захищати адміністративні об'єкти і галузі стратегічної такої промисловості. Але Галимбей уже подтвердил, что российские военные, которые зашли на территорию Казахстана, уже принимают участие в боевых действиях. І зараз, ви знаєте, Російська Федерація, зокрема, використовує наратив Аннабелли Бенбрук, це міністр закордонних справ Німеччини, де вказує про те, що відбувається така ситуація. Вона зараз заявила, офіційна позиція Німеччини стосовно зовнішньої політики, що відбувається в Казахстані, що потрібен був діалог. Але такого діалогу, як званого між Російська Федерація не може вести в жодній мірі з будь-яким з представників, наприклад, тих протестних рухів, які існують зараз в Казахстані. Я вже казав, що зараз намагаються
структури там такі дезінформаційні для такої так званої гібридної інформаційної війни ввести в оману тих, що до цих протестів, зокрема, пов'язаний голова голова розвідки Мі-6 Річард Мур Великобританії. Великобританія в своїй мірі зараз жодних таких не коментує жодних позицій. Зокрема, прізвище Аблязова зараз існує. Те, що він також так зване замішаний в тому, що в ці протестні рухи, наприклад. Але проблематика в тому, що багато дуже зараз лутерів на території. Давайте объясним для наших зрителей, для тех, кто не знает, кто такой Аблязов для начала. Дивіться, це так званий опозиціонер, який в Лондоні, якраз таки в Великобританії, в Україні, можна сказати, з такої позиції. Він використовував опозиціонер, який є на території цієї держави, який не може, один з небагатьох, хто взагалі існує, тому що в Казахстані опозиції як такової не існує. Так. І він, можна сказати, до його думки прислуховується, і він є в нього офіс в Києві з 2019 року, цей офіс існує. І я знаю, що засоби масової інформації намагалися також з'єднатися, щоб почути офіційний коментар позиції, що думає Аблязов стосовно даної ситуації, але він зараз, на жаль, не коментує те, що я знаю. Можливо, навіть з позиції того, що чи підтвердити, чи не підтвердити, що він має, зокрема, відношення саме до початку так званих мирних протестів. Але побачимо те, що зараз диктують вже, і ми знаємо, що буквально 3 години тому повністю кордони країни Казахстану були зачинені, тобто кордони, аеропорти не працюють, і навіть вчора був такий наратив, що переважно навіть зрівнюють ті протести, які відбуваються, те, що відбувається в аеропорту в Алма-Ати з тим, що відбувалося в Кабулі буквально 4 місяці тому, навіть 5. І тому побачимо, але дійсно те, що це неправильно, що такі галузі, що аеропорти, тобто стратегічні об'єкти, вони були захоплені, тому що ми не знаємо. С Афганистаном на самом деле много сейчас сравнений есть, и даже сравнивают с 1979 годом, когда Россия, Советский Союз на то время заходил на территорию Афганистана, также под предлогом ограниченного контингента, и также были использованы вот те нарративы, которые сейчас озвучиваются Песковым, что это дружественное нам государство, и вот мы готовы помогать. Вот примерно то же самое сейчас происходит с Казахстаном, и примерно те же тезисы сейчас озвучиваются. Так, и навіть... там они остались на 10 лет. Насколько останутся в Казахстані? Я не знаю, але якщо зараз активні війська і ОДКБ, і Російської Федерації, інших країн почнуть активне придушування цього конфлікту, і буде таке військове таке придушення конфлікту, я думаю, в кінці завершаться ці протести, але що ми отримаємо внаслідок? Це будуть багато жертв серед мирного населення, людей, які навіть, можливо, не мали за своєю меті, що зробити якісь терористичні, наприклад, погрози чи щось інше, тому що ми знаємо, що він починався як мирний протест. А де була вот эта точка невозврата, що все переросло в те, що ми зараз бачимо? Точка біфуркації, цією точкою було те, що вчора буквально, коли протестанти почали захоплювати акімати, прокуратуру, всі галузі стратегічної резиденцію колишнього очільника, великого лідера Нурсултана Назарбаєва, повалення пам'ятників, всього іншого. Але мені повідомляли, що ще після 1 січня за флайт-радарами можна було спостерігати, що сім'я, яка зв'язана з Нурсултаном Назарбаєвим, почала полишати територію Казахстану, і були прямі рейси чартерні, які належать в Дубаї і в Женеву. В Женеву також. І в Женеву ще вчора були. І за флайт-радарами можна було прослідкувати, що вони немов відчували, сім'я, яка була наближена до Нурсултана Назарбаєва, що ці протести можуть зайти досить далеко. Але ми знаємо, що Нурсултан Назарбаєв – це таке охоплення світового великого лідера нації. Навіть взяти останню цифру на останніх виборах президентських, перш ніж піти в відставку 19 березня 2019 року, Нурсултан Назарбаєв, здається, 98% підтримки на виборах. Навіть не 80%, як полюбляють деякі лідери цих країн, як Узбекистан чи Киргизстан, отримувати на виборах, а це 98%. Це було зовсім, ця цифра не відповідала дійсності. Можна сказати, що нещодавно вийшла з колегою, який також займається цими країнами, в New Eastern Europe, це європейський науковий журнал, ми
присвятили свою статтю Узбекистану і частково торкалася проблематиці, яка могла відбутися в Казахстані, і, можливо, трішечки не те, що передбачили, а показали ту економічну модель, яку може сприяти тому, що ціни на зріджений газ будуть підніматися в 2 рази. І дійсно це так і відбулось, але побачимо, чи саме наслідки якісь будуть для України з точки зору того, чи буде зростати ціна, наприклад, на енергоносії для України. Але найбільше хвилює взагалі світових експертів і експертів економічного ринку те, що Казахстан своєю мірою більше може потрапити в залежність від енергоресурсів не тільки від Російської Федерації, а від Пекіну, і навіть говорять про Тегеран, тому що ми бачимо останнім часом влада в Ірані змінилася буквально півроку тому, і що очікувати від нового лідера, яким чином зараз будуть відбуватися ці білатеральні стосунки між Казахстаном і Іраном, ми також будемо прослідковувати. Але те, що передбачити зараз якесь швидке урегулювання конфлікту чи швидке зачищення, як люблять Російська Федерація, вулиці з миротворчими методами, побачимо. Але те, що навіть поєднуючи з ситуацією, яка відбулася в Афганістані, коли ніхто з експертів не міг пророкувати, що так швидко Кабул буде зданий, тому що дехто говорив, що це буде кінець листопада, початок грудня. 6 місяців американська розвідка. І це було одне з таких останніх таких великих похибок, які отримало, наприклад, Центральне розвідувальне управління стосовно взагалі стратегічної розвідувальної діяльності. Але побачимо. Зараз в жодній мірі не можна говорити про те, що серед цих мирних протестувальників немає Провокаторів? Вони є. І хто саме керує цими людьми, ми не можемо сказати. Але те, що мої, наприклад, знайомі, які зараз проживають на території Казахстану, на свої очі бачать, що магазини, наприклад, з якихось світових брендів чи інших duty-free, всі повністю захоплені мародерами і лутерами, так званими. Це слово дуже популярне було після протестів Black Lives Matter в Сполучених Штатах, і зараз це таким чином і відбувається в Казахстані. І я думаю, що це точно не мирні протестувальники, це провокатори. Це провокатори і ті, хто хочуть, хочуть отримати власну наживу, наприклад, на конфлікті, які почалися як мирний, ось так. Тому я навіть, можливо, це хтось... Тобто це обичний такий шкурний інтерес? Може бути інспіровано? Це може бути і також і було ініційовано розвідкою Російської Федерації, щоб бути ще одну причину, щоб ввести свої війська миротворчі на територію Казахстану. Побачимо. Теперь давайте проанализируем цель введения российских так называемых миротворческих сил на территорию Казахстана. Чего добивается этим Россия? В свою чергу, ще більше контроль над колишніми пострадянськими країнами, зокрема Казахстаном, тому що ми бачимо, коли... разве Казахстан і не був сателітом Росії? Був абсолютно, але ще більше якісь імперські прагнення з точки зору Російської Федерації на території цієї держави. Можливо, навіть ці війська потім і залишаться на території Казахстану, немов передбачуючи те, що можливі конфлікти будуть в майбутньому, і ці війська залишаться, наприклад, постійно залишаться на території Казахстану. Поджигати, в принципі, ніхто цей варіант не відключав. Тому так. Але ви знаєте, зараз і Марія Захарова, всі інші, хто там має відношення до Міністерства закордонних справ Російської Федерації, використовують ті чи інші заяви, наприклад, чи Білого дому стосовно, чи Міністерства закордонних справ Німеччини, немов таких ліберальних засобів масової інформації, що можливо буде повторений якийсь варіант, наприклад, в Казахстані. Хтось передбачає те, що буде це такий так званий Сирія номер 2 на території Казахстану. Але побачимо. Ми знаємо, що серед протестувальників були ті протестувальники, які, наприклад, відбирали зброю в військових, в поліції. Це також можна було... І тому побачимо. Але те, що ці акімати були захоплені на території саме перших цих 2 областей, і в місті Актобе, і в Алматі. Але те, що можна використовувати як стратегічно, наприклад, теперішній уряд Казахстану, це те, що, як я вже сказав, що є велика розпорошеність між містами і між територією, тому що це велика територія. І ті протестні рухи, наприклад, дуже пізно дійшли до самої столиці, до Нур-Султану. Тому побачимо, як буде далі, але, на мою думку, якщо буде так зване придушення Російської Федерації іншими сателітами ОДКБ, які знаходяться в ОДКБ, миротворчими цими, то
це точно ні до чого позитивного не призведе казахстанський народ. Зараз з нами на прямому зв'язку Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина». Пане Ярославе, вітаємо вас. Салям алейкум. Вітаю вас. Пане Ярославе, многие все то, что происходит сегодня в Казахстане, называют войной, другие называют революцией, одни вовсе называют оккупацией со стороны России. А что, на ваш взгляд, происходит? Коли ми обираємо термін для таких подій, то він так чи інакше буде виходити з оціночних суджень. Чи революція це, чи бунт, може визначити лише результат цих подій. На мою думку, зараз є усі відкриті сценарії, насправді, для будь-якого розвитку, як для певного громадянського протистояння всередині країни, так і для можливості, скажімо так, переростання цього просто у політичну кризу, якщо якісь домінуючі політичні клани зможуть осідлати протестні настрої і від імені протестуючих зможуть вести діалог з владою. Хоча це якраз такий консервативний сценарій видається мені найбільш сумнівним. А есть ли вообще такая фигура, которая могла бы вести эти переговоры с руководством Казахстана? Вот где этот человек, этот лидер протестов, он есть? Нам треба дивитися взагалі не стільки на лідера протестів, скільки на те, кому вони теоретично могли бути вигідні і ким могли бути інспіровані в нинішньому керівництві Казахстану. Тому що, окрім всього іншого, окрім народного невдоволення, попрання певних демократичних свобод в Казахстані, безумовно, існує глибокий внутрішньополітичний конфлікт між південними і північними групами впливу, умовно кажучи, якраз тими, хто концентрується навколо вихідців з Нур-Султана, і між тими, хто концентрується навколо Алма-Ати. В політичному сенсі це достатньо різні за своїм складом групи. Південь більш націоналістичний, менш секулярний, більш такий близький до фундаменталізму, більш сільський, безумовно. Північ більш промисловий, більш секулярний, частково і такий більш лояльний до Росії. Саме тому це так само війна двох різних Казахстанів, хоча з боку саме північних ми бачимо лише дії влади. Ми бачимо спроби влади утримати ситуацію хоча б в столиці. І те, що це вдалося зробити вчора і сьогодні, насправді дає нам можливість припустити, що найближчим часом революція не зможе перекинутися на столицю. І ми вже бачимо кадри про перетин кордону військовиками країн ОДКБ, перетин кордону Казахстану. Тому, скоріше за все, це, так би мовити, революція зроблена наполовину. Як казав Жан-Жак Руссо, той, хто робить революції лише наполовину, копає собі могилу. В таком случае, что ждет Токаева? Ми можемо бути, скажімо так, за його долю спокійні, тому що якраз те, що в Нур-Султані немає якихось жорстких силових протистоянь, це є гарантія збереження його влади. Однак задля відновлення ось цієї певної єдності, певного контролю над територіями, Токаєву доведеться піти на серйозні поступки. По-перше, мова йде про розпуск парламенту і Кабінету міністрів. Розпуск Кабінету міністрів, по суті, вже оголошено. Да. Назарбаєва знята з посади секретаря Ради національної безпеки Казахстану. І частково це був крок, який так само вигідний Токаєву, тому що ось цей сірий кардинал, старий Назарбаєв, все-таки був певним автономним центром прийняття рішень, був автономним центром впливу, який Токаєву був не дуже потрібний. І окрім всього іншого, можливо, що частково під шумок цих подій були вичищені певні кадри, пов'язані з Назарбаєвим у владі. Саме тому назвати кінцевого бенефіціара протестів досить важко. Ми розуміємо одне, що так чи інакше влада має відповісти на такі масові протести перезавантаженням для відновлення певної легітимності. Можуть бути внесені зміни в Конституцію Республіки Казахстан, але я наразі робив би ставку на перевибори із ширшим залученням
політичних партій, причому нових політичних партій, тому що ми знаємо, що правляча партія, стара Нур-Отан, вона так само дуже сильно залежить від Назарбаєва, а з протестуючими опозиційні політичні сили практично не мають ніякого зв'язку взагалі. И, пане Ярославе, по поводу ОДКБ. Неужели у Токаева не было, в принципе, возможности и силы подавить те протесты, которые были на территории Казахстана, что он решил обращаться к ОДКБ и разрешил, в принципе, стрелять в своих граждан военным других стран? Ну, я більш ніж впевнений, що насправді цей крок був зроблений не задля втихомирення протестів, і навряд чи ті військовики, які увійдуть в Казахстан, будуть брати повноцінну участь у їх придушенні. За заявами самих там представників ОДКБ, вони будуть охороняти стратегічні об'єкти. Що ми робимо висновок? Що це, скоріш за все, буде космодром Байконур, урядові установи і, можливо, якісь важливі родовища корисних копалин, там, де Росія присутня в економічному секторі. Але сама присутність цих військ – це важливий сигнал передусім казахським силовикам щодо того, що в принципі є, так би мовити, сили останнього ешелону, щоб вони не падали духом, щоб їх якимось чином мобілізувати і вивільнити частину спецслужбістів, військових від охорони вже згаданих об'єктів. По-третє, це може бути так само певним чином одна з умов російської сторони, що ми підтримуємо владу Токаєва в цих умовах, ми допоможемо придушити протести. Так, там мова йде про, в тому числі, надсилання певних фахівців ФСБ, які працюють з придушення протестів, які раніше засвітилися вже в Білорусі. Буде йти мова, знову ж таки, про те, що Росія може надати якесь теоретичне кредитування або пільгові умови для казахстанської економіки. Але в обмін на це, можливо, Токаєва зобов'язали розмістити російський контингент у себе в країні, який може і не піти з завершенням усіх цих заворушень, який може стати таким собі елементом постійної російської воєнно-політичної присутності в Казахстані, ще більше цементуючи Казахстан і в будь-яких спробах шукати альтернативні центри впливу, в будь-яких спробах диверсифікувати свою зовнішню політику, що Казахстан часів Назарбаєва дійсно намагався робити і на користь Туреччини, і на користь Китаю. І Росія в підсумковому все-таки не мала контрольного пакету впливу на Казахстан. Зараз ця ситуація може перегратися заново, оскільки і китайські, і турецькі інтереси, і голоси офіційних Туреччини і Китаю, вони такі, знаєте, досить вичікуючі. Можна прочитати по ним, що вони не є активними учасниками цього, що відбувається в Казахстані. Угу. По поводу участия или позиции в целом Турецкой Республики, как вы ее оцениваете? Вот какая может быть роль Турции в этом процессе, у которой есть тоже свои определенные амбиции стать лидером, региональным лидером? Ну, по-перше, ми розуміємо, що в цій історії Туреччина не могла мовчати, тому що Казахстан – це, в принципі, так само дуже важлива і велика частина умовного тюркського світу. Уряд Туреччини зробив заяву про те, що вони будуть допомагати і сприяти, і залишаються як з народом Казахстану, так і з урядом. Однак все одно ми розуміємо, що це в загальному така позиція досить консервативна. Адже Туреччина, вона виступає в цій позиції таким прагматичним партнером Казахстану. Очевидно, для Туреччини важливо зберегти це партнерство незалежно від того, яка влада в результаті опиниться в Нур-Султані, хто буде правити країною. Туреччина хотіла бути включеною в процеси і не тільки через якісь культурно-політичні реалії, через глибоко серйозні такі питання, як енергоносії, транзит, розвиток якихось транспортних проєктів. Туреччина хоче бути залученою до Казахстану. На мою думку, зараз турецька сторона
чекає, очевидно, завершення цих протестів якогось конкретного. Вони чекають, скажімо так, моменту для того, щоб висловити якусь свою більш деталізовану позицію. Я не думаю, що ця позиція буде ґрунтуватися на підтримці протестуючих, якщо зараз ми не бачимо захоплення влади в Нур-Султані. Все-таки для Туреччини важливо зберегти стосунки з нинішнім керівництвом, і такого обриву стосунків, наприклад, як у Заходу з Білоруссю, очевидно, не буде, тому що тут значно більш глибока взаємна залежність і взаємний інтерес сторін. И, пане Ярославе, последнее, я понимаю, что делать прогнозы – это дело неблагодарное, и тем не менее, чего ждать в ближайшей перспективе? Ну, по-перше, на мою думку, якщо ми не побачимо дуже швидкого переміщення і організації, найголовніше, протестних сил у якісь повстанські групи, в якісь мобільні озброєні загони, і не побачимо розгортання політичної боротьби, переростання і в якусь таку вже гібридну форму, то, скоріш за все, найближчим часом повстання казахів проти влади буде придушене. Це питання лише доставки військ до Алмати, питання доставки військ в Актау, в Актобе і в інші великі центри протестів. Але очевидно, що казахське керівництво воно не зможе просто відкотити ситуацію до тієї, яка була за день до початку протестів. Назріває глибока політична криза, і ось ці протести, вони, очевидно, посилять запит на глибоку політичну реформу, керування країною. І вже цей запит влада точно не може прогавити. Тому що щодо Казахстану є ще цілий ряд пунктів, введення яких серйозно не б'є по монополії правлячої групи на владу, однак дійсно могло би розширити уявлення громадян там про якесь демократичне представництво їхніх інтересів. Наприклад, можуть бути введені там вибори мерів міст, чого в Казахстані наразі немає. Певним чином розширено владну команду якимись молодими прогресивними фахівцями, тому що геронтократія – це так само одна з проблем казахської політики. І, по-третє, ми можемо очікувати початок якогось діалогу про стабільність, мир між різними політичними тощо групами ближче до кінця місяця. Я не думаю, що дані протести будуть успішними, якщо вони не змогли оволодіти столицею Казахстану, а війська ОДКБ вже увійшли на територію держави. Дякую вам дуже, пане Ярославе. Чохсагно, що нашли время, подключились к нам в ефір, ответили на наші вопроси. Ярослав Божко був з нами на прямому зв'язку, голова Центру політичних студій «Доктрина». Пане Микола, а чего вы ждете в ближайшей перспективе? Что будет происходить в Казахстане? Действительно, подавят ли протест? Я думаю, це також так десь близько тижня-двох, щоб дійсно завершити ці протести. Знадобиться взагалі уряду Казахстану, і зокрема тим силам ОДКБ, які зараз вже присутні на території цієї держави. Але дійсно те, що світові лідери зараз кожен, наприклад, висловлюється, кожні міжнародні відомства, зокрема, як вже Ярослав зазначав, і Мустафа Шентоп нещодавно, буквально 2 години тому, заявив, що Туреччина і Казахстан – братські народи. Зрештою, якщо буде потрібна якась допомога, Туреччина завжди готова доєднатися, наприклад. Але більшості всі країни бачають мирне урегулювання цього конфлікту. Якщо це дійсно мирним шляхом можна буде вирішити і провести так звані, наприклад, демократичні вибори, хоча я дуже сумніваюся, що це і так відбудеться на території цієї держави, то побачимо, які будуть наслідки і результати. Але те, що ці опозиційні сили... А почему, вот, на ваш взгляд, не получится? Вот мы сравниваем все это время и ситуацию с Украиной и все то, что происходило в 2013 и 2014 году с Януковичем и так далее. То есть вот сценарий Украины в Казахстане нереален на пути демократії? В напрямку демократії я дуже би хотів, щоб дійсно ці демократичні сили, які існують на території цієї держави, вони отримували ту більшість, наприклад, що навіть змогли потрапити до парламенту і мати право голосу. Тому що Нур-Отан, партія Нурсултана Назарбаєва, в жодному разі не давала жодної можливості якимсь інакомисленим
людям, які знаходяться на цій території, хоча б можливості до свободи слова. Але побачимо. Дійсно, я би сказав, що ці партії будуть приймати участь, наприклад, в цих виборах. І дійсно думка протестувальників, вона буде врахована, тому що головна їх вимога, вже відставка уряду, вона вже відбулася. Але зрозуміло те, що побачимо, які будуть, якщо ці протестувальники зможуть сісти за стіл переговорів з Токаєвим чи з очільниками інших міністерств і відомств, які є в Казахстані, щоб врегулювати цей конфлікт, тому що дійсно зараз тільки зниження цін на зріджений газ, він не вирішить по суті питання цього конфлікту. Але як я вже говорив, що кожна країна, яка приймає зараз участь в так званому мирному вирішенні конфлікту, яка є членом ОДКБ, вони не зможуть, наприклад, якимсь чином посприяти тому, що цей конфлікт, що ці протести, вони будуть закінчені. Вони будуть закінчені, і це не буде такий довга затяжна криза на території цієї держави. Я думаю і сподіваюся на мирне вирішення цього конфлікту. Але те, що ви наголосили, порівнюючи з Україною, трішки важче, тому що він розпорошений більше. Казахстан з точки зору і населення, з точки зору, як я вже говорив, тих жусів, історичних народів, які населяють цю країну, і з точки зору того, що дуже велика різниця навіть в географічному масштабі і між північчю і півднем. Ось так. И для Украины какие мы должны сейчас уроки для себя извлечь из всего происходящего? И как вы думаете, это как-то путает карты России по отношению к Украине? З точки зору розпорошеність російської дипломатії зараз більше буде направлена на те, щоб, наприклад, велику увагу зараз приділяти проблематиці, яка існує на Казахстані. А для Російської Федерації зараз дуже важливо саме також сказати те, що нагадати нашим слухачам, що 10 січня в Женеві будуть відбуватися двосторонні перемовини. Це вже другий крок цих перемовин між Сполученими Штатами та Російською Федерацією. Да, а 12-го НАТО США. А 12-го в Брюсселі відбудеться вже дуже довгоочікуваний так званий саміт між Російською Федерацією та НАТО. А 13-го у Відні в Hofburg Palace буде відбуватися засідання Російської Федерації Організації безпеки і співробітництва в Європі, ОБСЄ. Тому побачимо, але те, що Російська Федерація не очікувала, що велика така інформаційно поле займе саме проблематика Казахстану, і їм буде, наприклад, менш розпорошеність і підготовка до тих перемовин, які будуть відбуватися в Женеві. Але я знаю, що зараз дуже сильно ця політика, яку сповідує Російська Федерація про нерозширення НАТО, вона буде так само продовжуватися. І я думаю, акцентувати свою увагу в перемовинах між Сполученими Штатами Російська Федерація буде перше про неприєднання Фінляндії до НАТО, і друге про нерозширення НАТО, і з точки зору нерозширення НАТО і майбутнього можливого вступу України в Альянс. Дякую вам дуже, пане Микола. Дуже дякую. Что нашли время и приехали к нам в студию, ответили на наши вопросы. Микола Волківський, політолог міжнародних, був гостем нашей студии. Мы с вами не прощаемся. Буквально через 5 минут мы продолжим информационно-аналитическую программу «Бугунь». Только в этой студии вас поприветствует мой коллега Осман Башаев. Будет интересно. Не пропустите. Коршкенч.